Царю Небесний, очиши до душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дир життя подателю, прийди вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. Слава вічних Богу і на землі ми, людях благовоління. Слава вічних Богу і на землі ми, людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповіщать хвалу Твою. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсія час на віки вічні. Мирі, Господеві, помолимся. Господи, помилуй.
замир з висоди, спаси душ наші Господеві, помолимся. Господи, за мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всі Господеві, помолимся. За святий храм цей, те, що звірю побожницю, страхом Божим ходять, Господеві, помолимся. За святішого вселенського архієрея нашого Франциска, Господеві, помолимся. За патріарха Святослава митрополита, Бориса єпископа Венедикта, чесне презвітерство, присідіаконство за весь пречити людей, Господеві, помолимся. За богобережений народ нас, за правління все військо, Господеві, помолимся. За місто це, за кожне місто країни і тих, що вірю живуть в них, Господеві, помолимся. За добре поліття, за врожай плодів земних, часи мирні, Господеві, помолимся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння є, Господеві, помолимся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву нужди, Господеві, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну ладичу нашу Богородицю, пресну Діву Марію всіма, святими пом'янувши самі себе, один одного все життя наше, Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині по вся час, на віки вічні.
Ощаєшчав мирі, Господеві, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну, владичу нашу Богородицю, пресну Діву Марію, всіма святим пом'янувши самі себе, один одного все життя наше, Христу Богові віддаймо. Бо Ти, благий чоловік, любний Бог єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсі час на віки вічні. Премудрість прости. Прийди, поклонися і припадів до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі. Алілуя. Нехай веселяться небесні, нехай радуються земля. Подолав первістком з-поміж мертвих став, визволив нас з глибин аду і подав світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Патріархами безустанно співують божественну могутність влади Твоєї. Бо Ти святе єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсяк час на віки вічні. Thank you.
будь маловажний, мир всім, премудрість будь маловажний. Премудрість. До Коринтян послання святого апостола читання. Будь маловажний. Браття, пряди вам Єрусалимі, яке вас приповідують, як удав і прийняли, які стоїте. Ви також спасаєтеся, коли держите її такою, як я вам проповідував, інакше ви увірували не дарно. Бо вам передав найперше те, що сам прийняв був, що Христос умер на наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, як з'явився скиф і потім дванадцятьом, опісля з'явився він більше, ніж 50 братам разом, більше з яких живе й досі, деякі померли. Опісля з'явився Якову, згодом усім апостолам, а півостанку він не був якомусь невдотоскові, з'явився мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватись апостолом, бо не в церкву Божу, благодаті Божу, я ж теж, що благодать його нині була в мирні, бо ж працював більше всіх, те, але благодать Божа, що зі мною, чи то я отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ми увірували. Wisdom. A reading of the epistle of St. Paul to the Corinthians. Let us be attentive. Brethren, I want to remind you of the gospel I preached to you, which you received and in which you stand firm. You are being saved by it at this very moment. If you hold fast to it, as I preached it to you, otherwise you have believed in vain. I handed unto you first of all what I myself received, that Christ died for our sins in accordance with the Scriptures, that he was buried, and in accordance with the Scriptures rose on the third day, that he was seen by Cephas, then by the 12. After that, he was seen by 500 brothers at once, most of whom are still alive, although some have fallen asleep. Next, he was seen by James, then by all the apostles. Last of all, he was seen by me, as one born out of the normal course. I am the least of the apostles. In fact, because I persecuted the church of God, I do not even deserve the name. But by God's favor, I am what I am. This favor of his to me has not proved fruitless. Indeed, I have worked harder than all the others, not on my own, but through the favor of God. In any case, whether it be I or they, this is what we preach, and this what you believe. І домом пристановища.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія мир всім. І від Матея святої Євангелії читання. Уважний у той час, один юнак приступив до Ісуса, сказав: «Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати вічне життя?» Ісус сказав до нього: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Я хочу увійти в життя, додержуй заповідей, яких питає його Ісус же до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір, люби ближнього твого, як себе самого». Каже юнак до нього: «Все це я зберіг з малку, чому мені ще бракує? Чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалий», сказав Ісус до нього: «Піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарби в небі, потім приходь, іде за мною». Почувся це слово, юнак відійшов смутний, мав би велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Істину кажу вам, трудно багатому війти у Царство Небесне. Ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти у Царство Боже». Почувши це, учні здивувались вельми і сказали: «Хто ж тоді може бути спасений?» Ісус глянув на них пильно і мовив: «Людей це неможливо, Богові все можливо». A reading from the Holy Gospel according to St. Matthew. Let us be attentive. At that time a man came up to Jesus and said, «Teacher, what good must I do to possess everlasting life?» Jesus answered, «Why do you question me about what is good? There is only one who is good. If you wish to enter into life, keep the commandments». Which ones? He replied. He asked. Jesus replied, «You shall not kill, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness, honor your father and mother, and love your neighbor as yourself.» The young man said to Jesus, «I have kept all this. That what do I need to do further?» Jesus told him, «If you seek perfection, go sell your possession and give to the poor. You will then have treasure in heaven. Afterwards, come back and follow me.» Hearing those words, the young man went away sad, for his possessions were many. Jesus said to his disciples, "I assure you, only with difficulty will a rich person enter into the kingdom of God. I repeat what I said, it is easier for a camel to pass through the needle's eye than for a rich man to enter the kingdom of God." When the disciples heard this, they were completely overwhelmed and exclaimed, "Then who can be saved?" Jesus looked at them and said, "For man it is impossible, but for God all things are possible." В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Мої дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні Євангелія пропонує нам розважати, задуматися над найважнішою справою нашого життя, чи життям вічним.
Чули ми оповідання про того молодого юнака, котрий математично зберігав всі заповіді, приходить до Ісуса і питає, що більше треба робити, щоб дістатися до життя вічного. Це не була одинока особа. Пригадуємо, що прийшов також, думаю, у главі 22 від Матея, де вчитель закону приходив також до Ісуса і питав, що робити, щоб дістатися до життя вічного. Ісуса в відповідь завжди веде до того самого. Люби Бога і ближнього, як себе самого. Коли поглянете у оригінальний текст, грецький текст того письма, мовою, якою було написано цей уривок, побачимо, що слово, котре користується, котре ми перекладаємо як на життя вічне, це слово справді означає життя так, як у Бога. Життя таке, як є властиво для Бога. Це є життя вічне. Святий Іван у своїй Євангелії і також в своєму посланні каже, навчає нас, що Бог – це любов. І що ми є створені, нібито Господь хотів поділитися цією своєю любов'ю, і Він створив людину. І отже, щоб ми повернулися до того Божого життя, отже, вічного життя, нам треба любити, як Господь Бог любив. По-другому, іншому місці, коли питають, коли Ісус навчає своїх апостолів, учнів, зараз після виголосення Нагірної проповіді у главі 5 Матея, Ісус каже, будьте милосердні, як Господь Бог, як Батько ваш в небі милосердний. Отже, любіть, старайтеся любити, старайтеся прощати, бо той, що любить, простить. Так, як Господь Бог прощає. Отже, суть вічного життя – це що є ціль нашого життя. Це є найвища ціль, ми це часто забуваємо. Бачимо, той молодий юнак, він математично зберігав ці закони всі. І це Євангеліє не є оскарження багатства. Ну, якщо ми працюємо, стараємося і маємо майно, майно само в собі не є зло. Але що сталося з цим молодим? Він все добре робив, але він мав це майно. Ми не знаємо, як він його дістався, але він це майно було для нього важніше, ніж саме життя. Важніше, скажімо, ніж це Боже життя, вічне життя. Важніше, ніж ті всі бідні, що навколо нього були. Отже, він був настільки прив'язаний до того майна, що він вже... І туди Ісус його випробовує і каже, добре, це все це зберігаєш, а бачу так багато бідних навколо тебе, ну то продай це, і дай бідним, і туди зібне за мною. Отже, Ісус
указував на це, що він, що справді в нього не було, ціль його життя не було, це вічне життя, це життя Боже, але було тільки тут. Він був натільки зв'язаний до того. А ми, очевидно, живемо в тому світі, стараємося, маємо право, особливо в цій країні, щоб надбати цього майна, цього добра. І це є добре. Але, наприклад, як ми скорше приїхали до Америки, що ми приїхали з України, і ми вже, як то ми говоримо, вже доробилися, тоді, коли ми бачимо, що та людина тільки що приїхала, треба їй допомогти. Ми маємо один одному допомагати. А навпаки, де коли чується, каже, отче, мені тяжко, бо не маю папери і на мною знущаються. То є найбільше злоба, що може бути. Коли ми або якщо ми маємо вже доробилися, маємо свій бізнес, то ми тоді стараємося бути добрими до наших людей, особливо до тих, що мають такі недоліки, чи з імміграцією, щось таке. Це у чому є, це є основне в житті християнина. Ми, українці греко-католики, православні, ми дуже любимо чіпатися обрядів, отче, ви монах, але ви не маєте бороди. То вже неправильно. Щоб бути монахом, треба мати велику бороду. Та не в тому ціль. Це восточництво, як ми називаємо. Це не є, християнство не в тому полягає. Християнство – це є любити, бути милосердним, бути добрими, як той Господь Бог, котрий нас створив, є добрий, щоб ми могли до Нього повернутися. Ми мусимо старатися жити, не тільки математично заховувати всі ті обряди, всі ті закони, але жити. Ще раз повторюю, що наш патріарх Любомир часто говорить, бути людиною. Бути людиною. Отже, завтра ми святкуємо, сьогодні день прапору, думаю, завтра святкуємо незалежність. Застановімося над тим, як ми співпрацюємо з нашими. Ми маємо нашу українську школу. Маємо школу в суботу, маємо школу кожного дня. Чи ми стараємося? Очевидно, що то є жертва. Але що є найцінніше в житті, як дати добре виховання своїй дитині? Для мого батька це було найважніше. І я думаю, що це є тому, чому ми четверта генерація ще українську мову маємо. Бо дати дитину до української школи, так, то є жертва. А там дитина буде мати краще підготовку, скажімо, до вищої школи, але також буде вчитися, про що вона є, звідки вона походить, свою мову, свою культуру. Ми знаємо, скільки є важна діаспора для України. Вона є дуже важна. Що сьогодні у світі, так як воно з глобалізацією, з тим всім, країна, котра, народ, котрий має сильну діаспору, це є сильний народ. Але сильний народ – це є той, що знає, хто він є. Звідки він походить, знає мову. Наприклад, мене я дуже зле почуваюся, коли я бачу наші люди, і це не є нічого проти російської мови. Російська мова така сама, як наша українська.
для росіян. Але як ми в Америці, то або ми говоримо українською, або англійською. Англійською, бо це є та мова цієї країни. Українською, бо це наша мова. Коли ми спілкуємо російською мовою, то мені здається, що ми маємо комплекс невільника, слуги. Що ми не можемо з того комплексу вийти. Очевидно, що російська мова – це добра мова, так як всі мови, але для того народу. Наш народ має свою мову, Америка, тут ми живемо в тій країні, має англійську мову. Отже, нам треба легко обирати вишиванку, робити гарний пост, але тут навіть вимагати, щоб школа вчила мову, але вдома діти на мультики російською дивляться. Телевізія російська. Очевидно, що та дитина не вивчить ні англійської, ні української. Треба завтра, коли ми святкуємо незалежність України, застановитися над тим. Будьмо вільними. Жиймо, як в Америці. Отже, треба нам мову вивчити. Діти, щоб вони добре англійську мову вивчили, щоб вони були успішні у тій країні. І також, щоб українську не забули. Тут російської нам не потрібно. Отже, застановимося над тим, як ми виховуємо дітей, які вже для мого батька виховання дітей це не була жертва. Не було, якщо то було краще, не важливо було, скільки воно жертви потребувало, що то було, він це робив. Бо він хотів дати добре виховання своїм дітям. Застановимося сьогодні над тим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мисли нашої, промовмо. Господи, помилуй. Господи, Всетержителю Божий, отців наших, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Ще молимось за Всесвятішого Вселенського архієрея нашого, Франциска, Папа Римського, Патріарха нашого, Святослава, Митрополита нашого Бориса, єпископа Бенедикта, за тих, що служили і послужили у святому храмі цьому за учів наших духовних і усіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богобережений народ нас, за правління і за все військо. Ще молимось за всіх наших парафіян, за здоров'я, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за здоров'я, надії і Стефанії, Господи, вислухай і помилуй. Завше молимось за здоров'я і зцілення Ігора, Ольги, Надії, Соломії, Євгена, Ани, Катерини, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Отче, молимо за здоров'я і Боже благословення Ярослави, Наталі, Таня, Артемові, Ольги, Ірині, Евеліни, Ориста, Світлани, Івана. Господи, вислухай, благослови і помилуй. Ще молимось за Боже благословення для Руслана, за Боже благословення і здоров'я Івана, Світлани і всіх членів родини. Господи, вислухай, благослови і помилуй. Ще молимось за здоров'я і Боже благословення, подяку Богові Василеві Марії, Степані, Зор'яни, Оксани, Марійки і Артемкові. Господи, вислухай і помилуй. Ще молимось за здоров'я і Боже благословення всіх присутніх тут сьогодні на тій святій літургії. Просимо Господа Бога, що всіх нас благословив і помилував. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий чоловік, любний Бог єсе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсі час, на віки вічні. Тільки вірніша в мирі Господеві, помолимся. Премудрий, що під владою Твою завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсі час, на віки вічні. Oh.
Троячі, тройчі, ти тою пісню співаючи, всяку неїжджа тенську відкладім, писав собі царя, що ми прийняли, чого слави не видимо, супроводжу ангельські чини, алелуя, алелуя, алелуя. Ми хривими в тайні являючи, живо троячі, тройчі, тричатую пісню співають, всяку неїжджа тенську відкладім, писав собі царя, що ми прийняли, чого слави не видимо, супроводжу ангельські чини, алелуя, алелуя, алелуя. Ми хривими в тайні являючи, живо троячі, тройчі, Тричатую пісню співаючи, всяку неїжджа тенську відкладім, писав Саві Сайрах, ми прийняли, що Його слави не видимо, супроводжу ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Боже милостивий, будь мені грішному, піднесіть руки ваші до святині, благословіть Господа. Саленського архієрея нашого, Франческа Папу Римського, Патріарха нашого, Святослава, Митрополита Бориса, єпископа нашого, Венедикта, всечесниць і отців наших, весь священичий діаконський монаший чин, богобережений народ нас, правління все військо, благородних повчача згадуваних, доброчинців, фундаторів храму цього, І всіх вас, християн, нехай пом'яне Господь Богу царстві своїм нині повсія час на віки вічні. Повни молитву нашу, Господеві. Господи, помилуй. За принесені чесні дари Господеві, помолимся. Господи, помилуй. За святий храм цей, те, що з вірою побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолимся. Господи, Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву нужди Господеві, помолимся. Господи, помилуй. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений, єси з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсія час на віки вічні. Мир всі любові Твоє. Возлюбим один одного, щоб надумно визнавати. Отця і Сина і Святого Духа, Троїці ненасушну і нероздільну. Дверю, дверю, при мудрості будьмо уважні. Стаймо гідно, стаймо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення
Мері приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Гору піднесім серця. Благодарим Господа. Достойно і праведно є, поклоняйся Отцю і Сину і Святому Духові. Переможно пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Всеми блаженими силами, владико, чоловіко, лучшим ми кличемо і мовимо, святий єсе пресвятий, ти єдинорожденний твій син і дух твій святий, святий єсе пресвятий, велична слава твоя, ти світ твій так возлюбив со сина свого, єдинородного дав, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне, він прийшов, ще сповнився вийзану, що до нас, вночі, кого виданого, радше він сам себе видав, за життя світу прийняв хліб, святі твої причисти непорочні руки, воздав хвалу, поблагословив, освятив, переломив, дав святим всім учням і апостолам, кажучи, прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з нею всі, це є кров моя, нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Ось воскресіння, другий і славний прихід. Твоє від твоїх тобі приносимо, за всіх і за все. Це можна виконувати кров'ю вашу малому, зі сліду готаного на нас і на ті дари, що перед нами. Сотворивши часом тілом Христа Твого, те, що в часі, часу кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм святим. Особливо за пресвяту, пречисту, приблагословену, славну владичу нашу Богородичу, пресну Діву Марію. Oh,
Найпаше во мене, Господе, святишо Вселенського Лікаря нашого, нашого патріарха, митрополита і єпископа, і дарує святим твоїм церквам, що мирі тіли часне, здорове, довголітно, правоправили славу твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, успівати причасне велесне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсі час, навіки вічні. І нехай будуть милости великого Бога Спаса, нашого Ісуса Христа, з усіма вами. І святих пом'янувши, що в мирі, Господеві помолимся. Господи, помилуй. За принесений і освячений час не дари, Господеві помолимся. Господи, помилуй. Щоб чоловіку любиш Бог наш, прийнявши його житей на небесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, нужди, Господеві, помолимся. Господи, помилуй. Наступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дням всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела миру, вірну наставника, охороньте до життів наших, у Господа просім. Прощення і відпущення гріхів, прогрішень наших, у Господа просім. Доброго і пожитого для душ наших миру, для світу Господа просим. Осталий час життя нашого в мирі покаяні скінчити у Господа просим. Християнської кончини життя нашого без болесті, без доганої, мирної, доброго двіту на страшному суді Христовому просим. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо. Ми сподоби нас, владико сміливий, що неуслудно смити призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсі час, навіки вічні. Амінь. Мир всі і духові Твоє. Голови ваші перед Господом схили. Господи.
Благодатью щедротами чоловіколюб'ям, єдинородного Сина Твого, з яким благословений єси, спресся тим благим животворним Твоїм Духом, нині повсія час на віки вічні. Амінь. Дайся, Господи Ісусе Христе Боже, від святого житла Твого і престолу слави царства Твого, прийди, щоб освятити нас, те, що грізо сам сидисто з нами невидимо, супроводять Твоєю рукою подати нам причесну тілу чесну кров, а через нас усім людям Твоїм. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже милостивий, будь мені грішному. Будьмо уважні, святає, святе. Зі страхом Божим і з вірою приступи. Благословенні Твоє ім'я, Господне, бо Господь появився. Thank you.
Спаси, Боже, людей Твоїх благослови, спадкоємство Твоє. Ми бачили світло істине, ми прийняли Духа Небесного. Ми знайшли віру істину, для розцінні тройці поклоняємо. Завжди нині повсія час на віки вічні. Нехай сповняться уста наші, моління Господи, щоб співали славу Твою, бо Ти сподобав нас причастилися, святих Твоїх божественних безсмертних і животворних Бережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твої. Алілуя, алілуя, алілуя. Прийнявши божественних святих пречистих, безсмертних, животворних, страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного все життя наше, Христу Богові віддаймо. Бо Ти є освящення наше, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсія час, навіки вічні. Амінь. Мир і вийди. Господеві помолимся. Господи, Ти благословляєш тих, що тебе благословляють, посвячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх, благослови, спадкоємство Твоє, повноту церкву Твою охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав, Боже, божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось. На Тебе мир світ, видаруй церквам Твоїм іреям. Богобережно від нашого управління всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всяке звершений дар з висоти Ісус ходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку, поклінь засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсія час на віки вічні. Слава Ісусу Христу! Зараз після служби Божої ми помолимося до врази Отче наші Богородиці Діво за всей український народ в цілому світі, особливо, щоб всі були здорові, щоб в нас була в Україні свобода, щоб Україна надалі процвітала. Також освячуємо кошики, бачу цвіти, фрукти. І також маю декотрі оголошення, що я вам скажу після, я хочу декілька слів сказати ще англійською коротенько, а тоді ми все це інше довершимо. Dear brothers and sisters in Christ, today is the 12th Sunday after the descent of the Holy Spirit or after Pentecost. The Bible brings us this beautiful story about this young man who approached the Lord and inquired, asked the Lord of what he should do to inherit eternal life. Jesus very often spoke
about eternal life. Actually, the reason Christ came into the world was to preach the good news about the kingdom of God. That was the main reason which Christ came into the world, to save us or to take us to his kingdom, to heaven, to give us eternal life. And this is a question I'm sure each one of us very often ask himself, herself, on how will, we spoke a little bit last time, how will heaven be? What is eternal life? And Jesus, by carrying this dialogue with this young man, what he teaches him is that eternal life, or to achieve eternal life, is not simply mathematically follow rules, rubrics. Oh, I kept the commandments, so I'm good. No, that's not. Jesus reminds very often that for us to inherit the kingdom of heaven, for us to enter into this kingdom of eternal life, of eternity, we need to follow him. Follow him in what he was doing, meaning love as he loved, forgive as he forgave, be able to carry our crosses the way he carried his cross. Whoever will not take his cross and follow me is not worthy of me. Be merciful as my Father in heaven is merciful. In John, in his letter, chapter 1, beloved, John writes, let us love one another, for love is from God, and whoever loves has been born of God and knows God. Anyone who does not love does not know God, because God is love. In this, the love of God was made manifest amongst us, that God sent his only Son into the world so that we might live through him. And in another passage, Jesus says, for God so loved the world that he gave his only Son, that whosoever believed in him should not perish, but have eternal life. Remember that other teacher who approached Jesus with the same question, and Jesus said, you should love God with all your soul and your neighbor as yourself. In another place, Jesus says, there's no greater love than to put yourself for your friends, like Jesus did. And actually, if we look into the Bible, into the Greek text, the word that is used for eternal life, the word literally means a life like God's life. That is what eternal life is. So every time when we come to church, when we pray, this week, today we're praying for Ukraine. Tomorrow we celebrate Ukraine's independence. Always, let us always have this in mind. The main goal, the ultimate goal of our life is the life with God. And there are things that can take us away from this life. For example,
this rich man is a very good example. The fact that he was rich was not his problem. Having possessions, having money, if we work hard and we achieve things through hard work, following rules, that is all good. As long as this, all these possessions that we have, all the riches we have, are not the end for our lives. Riches in itself, possessions in itself are not bad. But we can make it bad if we make them as the ultimate goal of our lives. We can't help anyone. We become egotists, close to ourselves, because we want to have, because we are so attached to the things we have. So this is where potentially having possessions can take us away from this ultimate goal of our lives, which is eternal life, if we are too attached to those things. So let us this week think about this as we pray for Ukraine. And also I want to remind you, in a few days, in 2 weeks, we're going to, on September 9, we have our first day of school. And we will be there in school. The first probably 2 months, 3 months, will be more difficult. We'll be required to wear masks until this pandemic fades away, which it will. They always do. And I encourage you to register your children. The church, the other assemblies, are making great sacrifices for us to have a school. So let us not look for excuses. I know there is new schools showing up on internet that you can just do, your child can do your education at home. Remember, in America, nothing that is cheap or free is good. If somebody comes too easy for you, that means that is something is wrong with that. We have our schools for so many years, for almost 90 years. Let us protect that. Let us support it. And yes, the times we're in, the pandemic and all the politics involved around it, they require sacrifices from us. But there is no greater sacrifice. There is nothing more important for you to do than to give a good education to your children. And for us Ukrainian, not only prepare your children for, you know, for high school, but also to learn about our Ukrainian traditions, our Ukrainian language, culture. This is all very important for us. So let us think about this week. If you're not registered, or if you're afraid that we will not be there, yes, we will be there. And we'll have school as every year. In the beginning, it's going to be more difficult. But lately, I think until November, everything will be a little bit complicated. It always is when we have election year, and especially if you have election year and then you have the pandemic and so many things, as we said before. But let us be more than that. Let us stay above that. And let us trust our schools. And when all those things fade away, we will be fine. Пригадую, що п'ятницю ми починаємо дев'ятницю до Святого Юди Тадея в 7 годині тут. То буде служба Божа, і тоді дев'ятниця до Юди Тадея. Також це є успіння за юліанським календарем. Якщо ви прийдете і принесете цвіти, очевидно, що Отець їх освятить. Нехай Господь Бог всіх нас благословить. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіку любям завжди, нині, по всі час, на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по всякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що воскресе з мертвих, істинний Бог наш, молитвами птє своєї матері, славних зіхвайних апостолів, святого Отця нашого Зуту Серпецтва Константинограда і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіко любив. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, Господа, ви помолимся. Господи, помилуй. Всемогучний, предвічний Боже, ти покликав від небуття небо і землю море, видиме і невидиме словом своїм ти велів, землі родити зілля і дезде, і дерева, на потребу людям і тваринам, і кожному за насіння мати плід, і не тільки зілля на поживу тваринам, але і для тіла недужих, та і невимовної твоєї доброти своєї зволив, щоб воно стало цілющим. Просимо тебе думкою і устами, щоб ти благословив оці різноманітні квіти зілля і овочі своїм милосердям і Божою силою, яку ти їм дав та зіляв, ласкавий свого нового благословення, що вони людям і тваринам були захороною проти усяких недугів скверни, бо ти Бог наш, Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всі час, на віки вічні. Ще хочу, я забув пригадати вам, ми вчора там багато напекли всякої смакоти, і там дівчата на дворі, то ви прошу, щоб ви приступили до них там, щось взяли додому і пошанували їхню працю. Благословляються і освячуються цвіти, квіти і овочі ці, освячуємо своєю водою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.